Привіт, друзі! Все почалося з того, що мені подарували на день народження невідомий кулінарний агрегат. Ну, тоді воно все було тут закрито отак, і я дивився на оцей коробок, і я дивлюся, щось незнайоме, щось кулінарне. Я не знаю, що це таке, ну і розумію, що я цього хочу, і мені таке треба. От, почав, дивлюся, ага, Рашко-баба, Шосто, Джалалабад, Made in Афганістан. Ага, я ще дужче хочу. Починаю, відкриваю, витягаю цей агрегат. І я бачу, що це щось таке, про що я давно мріяв. Я просто цього не усвідомлював, що я таке хочу. Виявилось, що це афганський казан. Ось. Він отак от виглядає, отак от він зібраний. Ну, це я все це покажу. От. Тепер розкажу, як ним користуватися, як він збудований, який принцип. І якщо у вас буде такий агрегат, ви сміливо зможете ним користуватися після перегляду цього відео. А ви, якщо ви раніше знали, що це таке, от такий агрегат, поставте лайк, я буду бачити, наскільки я відсталий у цьому сенсі. Ну і дивимось. Доволі таки товстостінна посудина така, от алюмінієва. Воно красиво, тут ось арабська в'язь і все таке. Ну оригінал, що фірма, що ви хочете. Афганістан, Джалалабад. І почав я в'їжджати в ситуацію. Блін, я почитав, там інструкція, ясно, що по-афганськи, до хрена я прочитав і розумів. От. Я зрозумів головне, що він працює на принципі скороварки під підвищеним тиском. Ну, це вказує все на те, що тут високий тиск. Думаю, блін, а як же воно працює? А працює воно так. Ось дивіться. Головна автоматика розміщена на кришці. Ну, взагалі, корпус я показав, кришку ви побачили. Тепер ось дивіться, от такий от хомут, от такий от винт, і воно придавлюється, там силіконова прокладка, і ставиться на вогонь. І створюється тут високий тиск. Ладно, це я зрозумів. А як же працюють клапани? Почав розбиратись, думаю, та ну що це за фігня, ну що це за клапани? Я відкрутив от гайку, дивлюсь таку дірочку сюди, а воно, оцей канал клапана, він суцільний, отак на просвіт я бачу світло. Думаю, блін, тут теж я бачу ось на просвіт, я бачу світло, я бачу камеру. А як же воно працює? Виявляється, тут вкручений такий якби чи жеклер, ну тобто трубочка із каналом клапана. А ось тут на виході, тут розсвердлено і заполіровано під конус. А це корпус клапана. Ну він пластмасовий якийсь з пластику. Тут бронзова втулочка, а якщо туди всередину подивитися, то там видно конус. Конус може бути або бронзовий і притертий. Тобто, коли цей клапан одягається, то під своєю вагою, а вага тут десь, ну я не знаю, грам може 20 і 30 бути вага. Тобто, під своєю вагою, отой конус, який має зовнішню розточку, він лягає в оцей конус, в оцей ось конус, який внутрішню розточку, і він закриває своєю вагою, він придавлюється, от, і створюється герметичність усередині. Тобто, таких клапанів два. Зрозуміло, як він працює. Там створюється тиск. Коли тиск зростає до такої величини, що його сили хватає на те, щоб підняти вагу оцю, він піднімає за рахунок, він же давить на отой конус, і він піднімає корпус, оцей корпус клапана, і відсіль тоді виривається
виривається пара. Таких клапанів на кришці два. Тут є ще один клапан. Ну, це аварійний клапан. Це звичайний клапан. Ось він підпружинений. Це звичайний клапан, який, ну, на той випадок, ну, мало там. Або, як є термін, захист від дурака. Може, хтось якийсь малоумний придумає щось сюди поставити, щоб підвищити тиск всередині. Так от тоді спрацює оцей клапан. От це тут класичний підпружинений клапан. Від високого тиску він відкриється. Ось. Ще раз, тут силиконова прокладка. Ось так. Ось так. Ось так він працює. Як і всякий новий посуд, афганський казан перед першим використанням треба підготувати. Ну, звісно, що, як і всякий посуд, його треба помити. Афганський казан перед першим використанням треба прожарити. Для цього нам знадобиться. Берете олію, скільки не жалко, ну, але не 3 ложки. Так, щоб багатенько, щоб цибуля потім плавала. Ну, я візьму от півбаночки. І візьму отаку от цибулину. Цибулю можна не чистити. Вона однаково згорить. Так, готово. Тепер беру і отак, можна рукою прямо. Отак треба змастити стінки казана. Від того буде радості мало, якщо воно буде кипіти на дні. А стінки так і залишаться необробленими. Ось так. І тепер я вкидаю сюди цибулю. Тепер, коли воно всередині виглядає отак ось, можна закривати. Правда, перед цим я ввіллю сюди грамів, небагато, грамів 30-50 води. Для чого це потрібно? Для того, щоб я побачив момент закипання і почав від того відлік часу. Тобто, можна 20 хвилин з моменту закипання прожарювати, або півгодини з моменту постановки на електричну плитку. От така в мене є старенька електрична плитка. Звісно, можна афганський казан ставити і на багаття. Але якось у мене не піднімається рука. Новий, і зразу його запаскудити в дим, у сажу. Хай він побуде таким от красивеньким. Так, винт закручую так, щоб в натяжечку, але не з придур'ю. Так, все в мене готове. І вмикаю електрику. Мабуть, хвилин через 10-15 воно там закипить, і я побачу тоді, засічу 20 хвилин до закінчення прожарки. Пройшло 10 хвилин, і ми чуємо, що казан закипів. Тепер 20 хвилин, нехай воно все це прожариться, будемо вимикати, і казан готовий до використання. Ніколи не відкривайте кришку, поки не впевнитеся, що ви скинули тиск. Підняти клапан, щоб зайвий тиск скинути в атмосферу. От. І тільки тепер можна відкривати. Давайте подивимось, що сталося з цибулиною. О, так. Ну і все, казан готовий до використання. Ось така проста будова і зовсім нескладний принцип дії у цього казана. Користуйтесь!